28-річна Олеся склала присягу на вірність українському народу, адже вірить, саме в лавах патрульних поліцейських зможе змінити життя своєї дитини на краще. Жінка каже, знає, що служба буде нелегкою, проте готова долати труднощі і разом з колегами допомагати країні стати по-справжньому європейською. Треба бути людиною, треба бути кращим, треба прямувати до якихось ідеалів, навіть можна сказати, європейських, взагалі українських. Просто якби заради наших дітей ми маємо бути краще, і ми маємо будувати суспільство для них. Служба сама по собі буде важка, але з такою підтримкою, як в нас є рідних, близьких, я думаю, ми справимося. Головне мати ціль, мету, яка і є в нас. Підтримати Олесю прийшли рідні та друзі. Серед них – коханий чоловік. Ігор зізнається, що незважаючи на те, що служба поліцейського є нелегкою, не відмовляв дружину від неї, а навпаки, намагався всяко підтримати її вибір. Це насправді дуже нелегка професія і дуже відповідальна. Я прийшов підтримати хлопця, дружину, сім'ю. Ні, я не відмовляв, я всіляко її підтримав. Я розумію, що це нелегка робота, але в сім'ї головна дуже підтримка. Я вирішив підтримати дружину, тому що вона як ставить цілі, сім'я для того, щоб підтримувати. Прийшов підтримати нових патрульних і доброволець Валерій Чоботар. Військовий каже, що якби не віковий бар'єр, то й сам би став одним з поліцейських. Адже бачить, система справді змінюється. Щоб щось змінити, треба, щоб кожна людина щось вклала. Ці люди взяли відповідальність. Я вважаю, що люди пішли з зовсім іншою мотивацією туди. І люди, які готові щось міняти і працювати. Це саме головне. Причини, чому люди йдуть в поліцію зараз. І причини, чому люди йшли в міліцію, мені здається, що відрізняються. Для мене змінилося дуже багато. Окрім посвяти нових копів, в управлінні патрульної поліції області представили нового начальника. Ним став уродженець Скалиподільської Борщівського району Богдан Шевчук. До того, як очолив патрульну поліцію Тернопільщини, чоловік був начальником відділу чергової служби патрульної поліції Житомира. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.